Ми дуже задоволені тим, що нещодавно ми виграли черговий грант, тому що взяли участь у проєкті «ВільноХаб». Цей проєкт був започаткований Сполученими Штатами Америки. Це дві команди USAID і IREX, які вже, до речі, дуже давно працюють у нас в Україні. Навіть IREX вже більше 50 років на Україні працює. І зараз вони створили такий новий проєкт спільно із Міністерством культури та інформаційної політики, який називається «ВільноХаб». Мета цього проєкту – мріємо та діємо, тобто всі мрії реалізовувати їх в життя. І головною ціллю також цього проєкту є підтримка, соціальна підтримка молоді, розвиток суспільства. І проєкт розрахований на людей віком від 10 до 35 років. Головна така теж мета – ще й підтримка вимушено переміщених осіб, які, на жаль, от у нас зараз в ці часи з'явилось дуже багато. Навіть от ми знаємо, що в нашому місті зареєстровано більше 5000 осіб. І це нас спонукало для того, щоб ми взяли участь у цьому проєкті. Хто буде учасниками проєкту? Ну, як я вже сказала, що це молодь 10-35 років, це теж вимушено переміщені особи, для яких будуть проводитися різні розвиваючі заходи, і психологічні, і соціальні заходи. І люди, команда, яка буде працювати з цими переміщеними особами, складається теж, в першу чергу, це із координатора. Координатор проєкту буду я, оскільки це керівник проєкту, яка буде готувати звіти, формувати план заходів, і затверджувати і так далі. І у координатора будуть помічники. Користуючись нагодою, я зараз хочу звернутися до наших гостей міста, які зараз проживають в місті Сміла, вимушено переміщені особи. Ви можете долучитися до нашого проєкту, допомогти нам його реалізувати, і також ви заробите кошти, тому що цей проєкт платний. Які умови для того, щоб взяти участь в нашому проєкті? По-перше, це повинна бути людина віком 18-35 років. По-друге, повинна бути у вас довідка, що ви вимушено переміщена особа. Ну і третє, повинна відкрити бути ФОП, тому що організатор, грантодавець буде надсилати кошти за заробітну плату, а це 6 тисяч гривень щомісяця на ФОП. Одразу скажу, що це не проблема. Зараз можна відкрити ФОП навіть через програму «Дія». І це дуже просто. Ви будете сплачувати лише податок щомісяця. Із цих 6 тисяч гривень це 2%, 120 гривень. Проєкт буде діяти, вірніше, він вже почався з цього місяця. Але заробітна плата буде з серпня по грудень включно, тобто 5 місяців. І, звичайно, повинно бути ваше бажання, ваше вміння працювати з аудиторією. Це буде чудовий у вас досвід. І, будь ласка, хто хоче, хто зацікавився цим проєктом і участю в ньому, приходьте до мене в Центральну міську бібліотеку, і ми з вами поспілкуємося. Далі, що стосується самих заходів, які будуть проводитися у бібліотеці. Ці заходи будуть проходити, звичайно, в нашій центральній бібліотеці для дорослих і в центральній дитячій бібліотеці. Вони будуть таких напрямків. Це і психологічна підтримка, це і кібергігієна, і кібербулінг. Це і допомога із вибором професії або допомога пошуку роботи. Також будуть і напрямок, пов'язаний з відпочинком, з культурою. Це проведення різноманітних майстер-класів, можливо, ігротеки навіть, тому що за грантові кошти нам ще будуть надані різні матеріали для проведення майстер-класів, для канцтоварів закупівлі. Проводити ці заходи буде якраз оця команда, про яку я говорила. Це координатор проєкту і його помічники, це від 2 до 3 осіб, вимушено переміщених осіб. Це ці люди якраз будуть проводити заходи. Ну, що дуже нам подобається, що весь липень місяць наші грантодавці будуть проводити тренінги, заняття, надсилати нам матеріали, на основі яких можна буде проводити ці заходи, тематичні матеріали і в друкованому вигляді, і в електронному вигляді. Тобто вони навчать цю молодь, цих людей проводити заходи. Щонайменше кожен повинен провести 5 заходів на місяць, тобто фактично один захід на тиждень потрібно провести.
Ну і, звичайно, там іде звітність з фотозвітами, з текстовими звітами про проведені, про присутність людей на заходах. І групи потрібно набирати там не менше 10 осіб, щоб було. І таким чином іде зв'язок і контакт з грандодавцями постійний. Вони постійно все тримають на контролі, підтримують, допомагають і матеріалами, і інформацією. І так далі. Липень ми готуємося. Для всіх членів команди буде проведено різноманітні тренінги, семінари в онлайні. Потім будуть надіслані нам бокси, в яких будуть набір матеріалів, канцтоварів для проведення заходів. І заключені контракти з керівником проєкту і з його помічниками. Оце з числа вимушених переселенців. Це двоє-троє в проєкті переселенців мають брати участь. І тоді вже ми з серпня починаємо вже сам процес проведення заходів. Щонайменше в нас бібліотека повинна провести 10 заходів на місяць. Ми задіяли дві бібліотеки в цьому проєкті. Це наша центральна бібліотека для дорослих, центральна бібліотека для дітей. Цільова аудиторія нашого проєкту, згідно вимог грандодавця, це люди від 10 до 35 років. Звичайно, ми їх будемо розбивати на декілька вікових категорій, тому що до кожної вікової категорії свій підхід. Це 10-14 років, 14-21 і 21-35. Ну, це так приблизно. Ми їх погрупуємо, диференціюємо і, звичайно, будемо вже тоді до кожної категорії свій підхід. Коли ми сформуємо команду, ми тоді сформуємо весь план заходів. І, можливо, ми навіть, у нас така ідея була, проведемо опитування, які теми цікавіші людям. Можливо, це десь в соцмережі ми проведемо це опитування, щоб нам зорієнтуватися, на що більше звернути увагу. Наша бібліотека має вже такий досвід проведення хабів, проведення різноманітних заходів в хабах бібліотечних для цієї категорії користувачів, які вимушено були переміщені до нашого міста. Ми зробили проєкт «Бібліотечне укриття», який працює і в центральній бібліотеці нашій для дорослих, і в дитячій, в бібліотеці філії номер 5, тобто там, де є в мікрорайонах переселенці, там всі бібліотеки долучилися до цього спільного проєкту. Готували всі заходи самі наші бібліотекарі і організовували різноманітні майстер-класи. І проводили зустрічі, особливо для дітей, із художниками, із письменниками дитячими, з поетами, із фотографами, із різними аніматорами. Тому для нас це вже є досвід, для нас це вже просто, ми вже це знаємо. Коли ми побачили ось такий вже міжнародний проєкт «Вільнохаб», ми долучилися до нього, тому що цю роботу, в принципі, ми вже робимо і знаємо. Але чим цей проєкт приємний, що ще підтримуємо вимушено переміщених осіб, які, на жаль, можливо, втратили свої домівки, можливо, втратили роботу, в них буде чудова нагода навіть працювати разом з нами, реалізувати свої якісь здібності, здобути якийсь досвід і заодно отримати за це кошти. Тому це дуже приємно і я дуже буду рада бачити таких творчих людей в нашій команді.